Ювілейна 15-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відкрилась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Більше про це знають наші кореспонденти. Щорічно захід присвячують Всесвітньому дню книги. За 15 років гостями виставки стали понад 25 тисяч городян. Заходи в рамках ювілейної виставки триватимуть протягом тижня. Это уникальное событие в жизни, культурной жизни города, поскольку практически один раз в год можно увидеть в таком количестве и Николаевскую книгу. Не только книги, которые были изданы в прошлом году, за последний год, но и мы выставляем ретроспективный ряд. На виставці представлено понад 500 книжок. Серед них – переможці конкурсу «Краща миколаївська книга» за всі 10 років існування конкурсу. Ті книги, які представлені сьогодні на виставці, їх невозможно знайти сьогодні в свободній продажі. Многі з них представляють вже книжні раритети. Вони є в фондах тільки крупних бібліотек міста. За допомогою форуму «Миколаївська книга» городяни дізнались про видавництво міста, познайомились з новими авторами. Але це не кінцева мета виставки. Це фестиваль книжкових новинок повинен стати всеукраїнським і по можливості міжнародним заходом. Ми повинні запрошувати сюди з усієї України видавництва, презентуватися своїми здобутками, якістю поліграфії і тими авторами, які працюють на Миколаївщині. Я радію з того, що ці книги не тільки в рукописах, а вони в друкованому вигляді вже бачать світ, вже бачать свого читача, який може порадуватися, проникнутися, почитати, порадіти та посумувати разом із автором, що має доступ ці книги і в бібліотеки. В рамках виставки організують 23 заходи, серед яких традиційні творчі вечори, зустрічі з поетами, журналістами, істориками, буквест тощо. Окремий захід присвячено книгам патріотичного спрямування, які висвітлюють події неоголошеної війни на сході України. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.